Ох, люденькі, господи, ану розкажи, що таке БМВД-спеціаліст. А до цього ця людина написала коментар, що якщо готувати БМВД, то це не буде домашнім. Ото є така приказка, ну не то, що приказка, таке твердження. Ото якби не інтернет, як м'яко сказати, що ти нерозумна людина, знали б тільки в твоїй сім'ї, в кругу сім'ї. А оце завдяки інтернету весь світ знає твою тупість. Розумієте, я не хочу нікого ображати, але це реальна тупість. Ну це просто, я не знаю, просто. На що ви ссилаєтесь отаки у брідятину писати, що у вас голова? Розумієте, я не хочу нікого йому нічого доказувати. Просто я не розумію цього бреда і хочеться просто поспілкуватися. БМВД – це білково-вітамінна мінеральна добавка. Білок – це соєва макуха. Складник – це соя. Зерно вирощують на полях, представте собі. Віджимають від нього олію, як і від соняшника, як від макухи. Або соняшникова, або соєва. І все, залишається макуха. Оце основа БМВД, це соєва макуха, це просто макуха, це білкова група. Це складова 20-25% комбікорму. Потім іде вітамінно-мінеральна група. Це вітаміни, мінерали, амінокислоти. Ця людина ще написала, та якщо це корисно, так в борщ собі додавайте. А ви представте, люди їдять вітамінно-мінеральні добавки, їдять. Спортсмени, друзі, спортсмени, хто ходить в качалку, хто хоче набрати правильно, корисно, мишечну масу, просто з масою, правильно погратись, скинути вагу в кінці кінців, треба просто білкову групу, треба людям їсти менше насиченої їжі і більш дієти притримуватись. І вони п'ють, приймають вітаміни, мінерали, амінокислотні добавки для людей. Ну забув я, як така відома фірма, що люди беруть такі баночки і купляють, і худнуть на цих добавках. От там, представте собі, є вітаміни, мінерали, амінокислоти. І в цьому немає нічого поганого. Для чого я буду їсти, як я просто живу? Мені не треба набирати масу. Мені не треба до сорівнувань, до яких-то готуватись по спорту. Ну, бред, ви вивчайте тему, вивчайте, ну це просто, друзі, це тупість просто мене вбиває, ну в мене сміх.